На роботі слухаємо Люкс FM. Розважальне радіо номер один. Друзі, бажаю здоров'я. Ми продовжуємо. 20:20 на годиннику. В студії Владислав Новіков. Це 24-й канал. Тож давайте говорити про новини. Міністри оборони України та Туреччини обговорили оборонну співпрацю. Про що саме говорили, давайте дізнаємося далі. Міністр оборони України Рустем Умєров під час зустрічі з міністром оборони Туреччини Яшаром Гюлером обговорили питання щодо двосторонньої оборонної співпраці між двома країнами. Давайте заслухаємо. Сьогодні зустрівся з міністром оборони Туреччини Яшаром Гюлером. Довга та продуктивна зустріч. Обговорили низку питань щодо двосторонньої оборонної співпраці між нашими країнами. Маємо конкретні домовленості та результати. Окремий фокус розмови – безпека у Чорноморському регіоні. Минулого місяця президент Володимир Зеленський підписав указ, який вводить у дію рішення РНБО щодо нової стратегії морської безпеки України. Розвиток спроможностей ВМС, забезпечення безпеки в українських морських просторах та в усьому Чорноморському регіоні – один з наших пріоритетів. Вдячний Яшару Гюлеру за підтримку проєкту з побудови корветів для України. Гетьман Іван Виговський та гетьман Іван Мазепа. Нові корвети значно посилять наш флот і нашу здатність захищати морські кордони в майбутньому. Дякую Туреччині за підтримку України. Також є заява від турецького оборонного відомства. Цитую, міністра національної оборони Туреччини Яшар Гюлер зустрів міністра оборони України Рустема Умєрова з військовою церемонією. Обидва міністри провели зустрічі у Міністерстві національної оборони, йдеться в повідомленні. Напередодні у Стамбулі відбулася церемонія спуску на воду українського корвета «Гетьман Іван Виговський», в які взяли участь міністр оборони Рустем Умєров разом з першою леді України Оленою Зеленською. Корвети «Гетьман Іван Виговський» та «Гетьман Іван Мазепа», які через російську агресію будувалися у Туреччині, оснащені найсучаснішим озброєнням і стануть вагомим доповненням до нашого флоту, підвищуючи обороноздатність України. Сьогодні у Стамбулі разом з першою леді України Оленою Зеленською та командувачем Військово-морських сил Збройних сил України віце-адміралом Олексієм Неїшпапою взяли участь у спуску на воду українського корвета «Гетьман Іван Виговський». Корвети «Гетьман Іван Виговський» та «Гетьман Іван Мазепа», які через російську агресію будувалися у Туреччині, оснащені найсучаснішим озброєнням і стануть вагомим доповненням до нашого флоту, підвищуючи обороноздатність України. Вдячний турецьким партнерам за підтримку у непростий для нашої держави час. Україна вже зламала домінування російського флоту на морі, знищивши десятки суден. Ми активно розширюємо можливості українських військово-морських сил у Чорному та Азовському морях. Вдячний президенту України Володимиру Зеленському за ініціативу та підтримку в реалізації цього важливого проєкту. Рухаємося вперед до нових перемог. Нагадаю, сьогодні також Туреччина ратифікувала угоду про зону вільної торгівлі з Україною. Угода про ЗВТ була підписана 3 лютого 2022 року. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган затвердив угоду з додатками 1 серпня. Повідомлення про ратифікацію угоди оприлюднено в офіційному віснику Туреччини у п'ятницю 2 серпня, відповідно, цього року. Ось такі маємо новини. В контексті відносин України-Туреччини ми бачимо певний розвиток, хоча насправді в цих відносинах не все так просто, беручи до уваги позицію Туреччини щодо Ізраїлю, щодо того, що там відбувається, і беручи нашу позицію щодо Ізраїлю, взагалі-то тримати ці відносини – це достатньо непроста річ, тому що в певних питаннях ці позиції абсолютно відрізняються і трактуються по-різному. Вочевидь, ми на них поки що з Туреччиною на цих
конфронтаційних питаннях не стикаємося або не піднімаємо. І, ну, очевидно, що це робиться умисно обома сторонами, тому що співробітництво вигідніше, ніж якісь такі камені спотикання, які можна підняти на раз-два, і це буде абсолютно логічно. Але ми бачимо, що це співробітництво, воно є, воно триває, ну, і це плюс для нашої держави в тому числі. Давайте поговоримо ще про те, що відбувається в Сполучених Штатах. Про це можна говорити дуже багато і постійно це робити, оскільки триває предвиборна гонка, і в цьому контексті ще багато чого може змінитися, в тому числі і кандидати, які висуваються, але давайте про все по порядку. От достатньо свіжа новина від видання Bloomberg, яка звучить наступним чином. Трамп відмовляється від дебатів із Камелою Гарріс, бо він і так лідирує в опитуваннях. Це цитата. Ще одна цитата. Зараз я кажу, навіщо мені проводити дебати? Я лідирую в опитуваннях, і всі її знають, всі мене знають, сказав він в ефірі Fox News. Опитування свідчать, що Гарріс скорочує розрив із Трампом. Якщо опитування покажуть, що вона виходить уперед, це може посилити тиск на Трампа, що змусить його піти на дебати, пише видання. Опитування Bloomberg News Morning Consult показало, що в тих штатах, де вагаються, Трамп більше не має відриву. Гарріс підтримує 48% виборців проти 47% виборців у Трампа. Ну, і, друзі, це достатньо цікаво. Цікаво те, що знову ми бачимо з боку Трампа от такі, знаєте, неоднозначні заяви, які нам говорять про те, що Трамп надуває цю мильну бульбашку. В чому вона полягає? Вона полягає в таких от достатньо серйозних, десь можливо застосувати слово хайпових заявах, які, в принципі, потім абсолютно різняться з тим, що відбувається безпосередньо в реальності. Тому що в підсумку то опитування ми маємо різні видання, різні там джерела говорять абсолютно різні результати. Якщо Трамп дивиться на опитування, які йому здаються більш правдивішими, то скоріш за все це опитування, які підіграють Трампу. І ну, чи відображають вони об'єктивну реальність? Це питання актуальне. Певною мірою, що вони відображають одну зі сторін, яку Трамп хоче дивитися як об'єктивну реальність. Тому каже ці заяви. Але, знову ж таки, йому нічого не вартує потім сказати, о, я подивився інше опитування, яке нам говорить про те, що начебто Камала мене наздоганяє. Ну, окей, давайте тепер проведемо ці дебати. Чи буде він успішний в тих дебатах? Питання відповідне є. Поки що ситуація вбачається нам такою, де Камала Гарріс, вона дійсно виходить уперед. І на відміну від якихось там опитувань, ми маємо дуже конкретний результат, який говорить про те, що кандидатка від демократів зібрала 310 мільйонів доларів минулого місяця і значно перегнала показник зборів компанії Дональда Трампа, на якого в липні задонатили 137 мільйонів. Тож, ми бачимо, що Камала Гарріс має у своєму розпорядженні, вже там, якщо підсумувати абсолютно всі кошти, вона має в розпорядженні 377 мільйонів доларів, що на 50 мільйонів більше, ніж бюджет, який зібрав Трамп, як зазначають. І вже ці гроші показують, що відрив є точно в бік Камали Гарріс. Тому які опитування дивиться Трамп, можливо, треба подивитися на ті кошти, які, в принципі, ну, як вважається, відображають прихильність аудиторії на ті кошти, які зібрав кожен з кандидатів. Подивимось. Насправді, ці новини не завершуються, вони продовжуються тим, що одне з видань нам пише, що найбільш ймовірною кандидатурою Демократичної партії Сполучених Штатів у віце-президенти є губернатор Пенсільванії Джордж Шапіро, хоча Камала Гарріс ще не зробила остаточного вибору. І видання Washington Post
нам вже пише, що офіційно є інформація, яка стосується кандидатів від Демократичної партії. Офіційно Камала Гарріс, кандидат у президенти США від Демократичної партії, Washington Post пише нам. Також пишеться, що вона виконала обов'язково для цього умови, набрала достатню кількість голосів делегатів. От такі цікаві новини, але давайте їх розглядати з експертом, якого ми вже чекаємо. Він з нами на зв'язку, Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігоре, бажаю здоров'я. Вітаю. От як пишеться, вже визначилося, що офіційно Камала Гарріс, кандидат у президенти США від Демократичної партії, вона виконала обов'язково для цього умову, набрала достатню кількість голосів делегатів. Хоча я пам'ятаю, що начебто казали за 7 число, начебто 7 числа повинні зібратися і проголосувати. Можливо, я щось пропустив і щось змінилось. Ми тепер точно дійсно знаємо, що кандидат від демократів – це Камала Гарріс. Я так розумію, вони порахували, які є голоси на сьогоднішній день. Прийнято рішення, що вона буде висуватися. 7-го числа, скоріше все, це буде просто під камери зроблено. Тобто, я ж так розумію, там певний є процес, от як було з Трампом. Да? Ну, Трампа там певне шоу влаштували, він там виходив, ну, правда, не танцював, тому що йому тепер в танцювальних батлах з Камалою Гаррі змагатися, це не дуже буде йому на користь. То, скоріше за все, буде просто офіційна складова, де будуть озвучені цифри, де буде сказано, що Демократична партія от діє таким чином, і виборники повинні офіційно говорити, кого вони підтримують. Тобто, це, знаєте, такі президентські вибори в мініатюрі, коли вони говорять тільки, власне, щодо свого кандидата. Тому буде ще публічна історія, але рішення дійсно вже прийнято. І я думаю, що 7-го числа ми почуємо прізвище другої важливої людини, а саме кандидата на посаду віце-президента, який буде у Камали Гарріс. Чому я кажу важливою? Тому що попри те, що посада віце-президента, вона не надто така, знаєте, ну, серйозна з точки зору повноважень, ну, крім одного моменту, якщо помирає діючий президент, то віце-президент автоматично стає президентом країни. І такі випадки в американській історії, власне, були і з Труменом, і з Джонсоном, ну, тільки який Ліндон був, да? А не, власне, нинішній спікер Палати представників. Зараз просто ця тема, вона набуває особливого розголосу, оскільки від посади віце-президента, я думаю, буде значною мірою взагалі результати кампанії залежати. І отут у Гарріс є перевага, ну, Трамп вже обрав, вона може тепер зробити більш виваженіший вибір і, ну, обрати ту кандидатуру, яка принесе їй дуже серйозні переваги. І воно теж буде узгоджуватися, власне, на з'їзді Демократичної партії. Про це теж будуть говорити, бо в бюлетені буде два прізвища стояти, і це на сьогоднішній день дуже важлива історія. Тут не одноосібно вирішує, скажімо так, кандидат в президенти, звичайно, його голос чи її голос найважливіший, але, знаючи демократів, вони, до речі, від республіканців відрізняються дуже таким, знаєте, серйозним бюрократичним апаратом. Там оце політбюро, давайте це так назвемо, хоча воно так не називається, але там логіка така. Воно насправді дуже серйозне, і вони дуже будуть так уважно дивитися за тими кандидатурами, які будуть, ну, розглядатися, і тією кандидатурою, яка буде, власне, проголосована. Угу. У нас тут багато, насправді, новин набіжало з приводу Камали Гарріс, Трампа. Остання з них звучить так, що Трамп відмовляється від дебатів з Камалою Гарріс, бо він і так лідирує в опитуваннях. В принципі, можна відмовитися від участі в виборах, тому що він і так може вважати себе президентом, тому що він і так лідирує в опитуваннях. Ну, тобто, знаєте, така логіка цікава. Ну, але, знаючи оцей підхід Трампа, мені здається, що надувається такий якийсь мильний пузирь, приковується увага, то, знову ж таки, якийсь, можливо, маркетинговий хід. Ну, дивіться, є певний тут хід, вони просто зараз, тут в чому от суть? Трамп і його штаб, вони розгублені. Вони вже на чорт знає який день, після того, як було зрозуміло, що Камала Гарріс буде кандидатом на посаду президента від демократів, вони до сих пір не відпрацювали, а яка ж буде в них стратегія кампанії саме проти Камали Гарріс і в контексті того, що буде пара Трамп-Гарріс.
Розумієте, вони розгублені. Трампу треба генерувати якісь заяви, щоб принаймні привертати до себе увагу і відвертати від того, що вони розгублені. І от він вже, до речі, третій раз змінює свою думку стосовно дебатів. Спочатку він сказав «не буду», потім він сказав «буду», потім він сказав «буду, але на Фоксі», а потім зараз він говорить, що «я не буду, бо я і так лідер». Хоча останні опитування вони говорять про зовсім інше. Що лідером якраз є хай на один пункт, але є, власне, Камала Гарріс. І тому Трамп зараз просто намагається щось продукувати, про щось говорити, для того, щоб не випасти от з цього інформаційного порядку денного. Він, до речі, кардинально поміняв свою думку про Байдена. Коли Байден був кандидатом, він казав, що Байден старий, він нездатний, йому треба зніматися і так далі. Тепер Байден знявся, і що говорить Трамп? Прокляті демократи виконали цього хлопця, а він набрав там безліч голосів виборників, да? Значить, він повинен бути президентом, вони влаштували переворот. Слухайте, це унікальна людина, насправді, яка про... Знаєте, у нас є такий гарний вислів, перевзуватися в повітрі. Трамп не просто перевзувається, він міняє там гардероби з такою швидкістю, що за цим просто ніхто не встигає. І от зараз оцей його, знаєте, словесні такі моменти, це поки затягування часу. Бо була, до речі, дуже гарна стаття в американських виданнях, його просто технологи сидять в шоці, бо вони не знають, як почати критикувати Гарріс, бо з усіх сторін, ну, мінні поля, жінка, афроамериканка, ще індійського походження, без дітей, розумієте, от багато таких моментів. Трамп вже остопроволосився, коли приїхав на зустріч з афроамериканськими виборцями. Він сказав, хай вона визначиться, вона чи афроамериканка, чи вона, значить, індійського походження. Ці виборці, які туди прийшли, вони були в шоці. Тобто, взагалі, що це за розмови такі, да? Як можна такі речі говорити. Ну, коротше кажучи, в них така ситуація не дуже, тому я думаю, що вони зараз просто тягнуть час, потім сформулюють якусь думку, ну і, власне, будуть вже тоді цю кампанію там продовжувати. Хоча мені здається, що дебати вони будуть для Трампа практично безальтернативні. Ну, йому прийдеться це робити. Ну, ви представляєте, виходить Гарріс і каже, ну, він там англійською чікен, да, курча, він боїться зі мною зустрічатися, він там якби трус. Ну як Трампу на це реагувати? Йому прийдеться йти. І тут він попадає в дуже складну ситуацію, тому що я прямо так, от, знаєте, і бачу, як Гарріс каже, ви знаєте, я повністю згодна. Я не думала, що я таке скажу, але я повністю згодна зі своїм опонентом, який сказав, що старим людям в політиці не місце, да, що старогані туди не повинні йти. І от що він буде на це відповідати, ну, це поки складно сказати. Але кампанія там, мабуть, буде з одного боку найвеселіша за останні, я не знаю, півстоліття, це точно, але вона, на жаль, буде і найбрудніша. Це вже зараз помітно, і це буде дуже серйозний тест, власне, для американської демократії. Отак. Так, зараз я чую себе. Все, відремонтували. Да, це абсолютно так. Там багато можливостей у Камали Гарріс. Дуже цікаво, що, в принципі, ну, чисто по відчуттям відчувається, що саме вона зараз лідирує. І дійсно, от як ви правильно сказали, що Трамп і його команда розгублені. Начебто от не можуть якось фокусуватись, не можуть правильно розробити цю тактику-стратегію. Хоча, спілкуючись з різними політологами, мені казали, що та ні, в цілому вони були готові до цього. У них 100% на папері десь був план Б, який прописує, ага, ну тепер в цьому жарті ми міняємо Байден на Камала, як би, і все нормально. А тільки жарт не працює, розумієте? Коли вони там жартували, що, пам'ятаєте, ну такі були в них меми, оцей закривавлений Трамп, який кричить там «файт, файт, файт», да? І написано, він там переміг кулю, а потім фотографії, де Байден спотикається, пам'ятаєте, він по трапу піднімався, так. Каже, а Байден програв трапу літака. Ну, в нього було там два рази, коли він там спотикався, ще, до речі, не в цьому році, там, в минулому, це дуже любили смакувати росіяни, ну, такі дивні просто там створіння, да? Ну, з ким завгодно таке може статися, да? Там, ну, з будь-якою, скажімо, людиною. Але, от розумієте, ці жарти тепер по відношенню до Камали Гарріс, вони мають зовсім інше забарвлення, тому що все ж таки і гендер, і певні інші речі, вони грають
грають роль. Тим більше в Сполучених Штатах, де до таких речей ставляться дуже серйозно. Тому вони, може, план Б і мали, але виявилося, що цей план Б, вибачте, ні чорта не працює. А з таким віце-президентом, який є зараз у Трампа, ну, кандидатом віце-президента, він починає давати дуже серйозні збої. Тому що, ну, там, до речі, вже значна частина республіканців кажуть, серйозно задумалися, чи був це правильний вибір. Можливо, вони будуть навіть просити Трампа, ну, тиснути на нього немає сенсу, але просити Трампа передумати і, власне, віце-президента свого поміняти. Тому що він йому поки не приносить ніяких бонусів, а несе тільки одні збитки, в тому числі електорального характеру. Це дуже цікава кампанія, коли ще місяць назад безальтернативно всі розглядали, що ж буде там, хто ж як буде керувати Сполученими Штатами, як це буде робити Байден, який вже в віці, або Трамп, який взагалі нічого не розуміє. Вже через місяць ми з вами спілкуємося на предмет того, що і ні той там не буде, і, можливо, інший там не буде. Ну, це дуже цікаво. Але хочу перейти на ще одну тему, трошки іншу. Площину, хоча, мабуть, площина залишається, просто акцент змінюється, про обмін, той великий обмін, який відбувся. За словами американського чиновника, ЦРУ роками працювало через канал з російською розвідкою, відіграючи вирішальну роль в обміні. Ну, і здається так, що ЦРУ працювала там, умовно, роками, а росіяни просто чекали вигідного для себе якогось моменту, аби це зробити. І тут же знову таке питання. Всі в Росії, типу, чекають на Трампа, який свій хлопець прийде, там все їм буде добре робити, хоча достатньо сильний плюс надали якраз таки Байдену і Камалі Гарріс. Ну, в першу чергу Байдену, Гарріс там не сильно брала участь в цьому, але зрозуміло, що воно рикошетом, як то кажуть, да, буде сприяти її, тому що це ж при адміністрації, де вона була віце-президентом. А треба розуміти, що американці, до речі, як і українці, ми в цьому дуже схожі, вони надзвичайно, знаєте, так от ставляться емоційно до таких речей, коли повертають своїх. Тобто своїх, вони дійсно, це є мем про росіян, які своїх не кидають, а просто дострілюють, ну там на полі бою десь, да, добивають. Але от американці, українці реально своїх не кидають і намагаються там піти на будь-що для того, щоб цих людей повернути. Тому бонус, звичайно, буде. Чому це зробили росіяни зараз? Я думаю, що тут, ну, два є фактори. Перший фактор, ви дійсно правильно зазначили, вони дочекалися максимально сприятливого для себе моменту з точки зору кандидатур, які там є. Тому що кандидатура цього вбивці, якого Путін там зустрічав і обнімав, він же сидів не в Штатах, він сидів в Німеччині. Uh-huh. І, до речі, в Німеччині, я знаю, далеко не всі, вони дуже добре відреагували на цей обмін, особливо представники спеціальних служб, які вважають, що Німеччина не повинна була цього робити і йти на зустріч американцям. А Байден в своєму виступі подякував Шольцу, сказав, що це було дуже складне рішення. Він розуміє, що воно може бути не дуже популярним, тобто, бачите, такий рівень відвертості. Але він дуже вдячний Німеччині за те, що вона на це пішла і дозволила повернути американських громадян. Ну і громадян Росії, які є опозиціонерами. Чому? Тому що Путін поставив саме таку вимогу. Я думаю, йому за великим рахунком плювати було на тих шпигунів, яких там затримали в інших країнах, але от Крацькал для нього це була така пріоритетна ціль, яку він, власне, хотів повернути. І другий момент, знаєте, от Путін на фоні всього того, що відбувається останнім часом, і навіть частково на фоні смерті Навального, хоча я думаю, що це далеко не ключовий момент при всій повазі до загиблого російського опозиціонера, він все ж таки хотів показати, що він, ну, може бути трошки іншим, що з ним можна про щось там домовитися, він, типу, договороздатний, і от давайте проведемо такий обмін. Я би не проводив тут жодних паралелей, до речі, з російсько-українською війною, тому що я не думаю, що тут можна, це зовсім інші речі, да? Але він, принаймні, світу от трохи це продемонстрував. Що дивіться, отаким чином ми це типу робимо, і можемо з вами домовлятися і в майбутньому про щось. Ну і в нього є ще один внутрішній момент, знов таки на фоні оцих відео. Добили, дострелили, або оце останнє, яке бачив сьогодні зранку, несли якогось там пораненого, потім тупо кинуло його і побігли. Да? Ну, прекрасна історія, але йому треба було показати, що все ж таки хоч когось ми повертаємо. Але кого повертаємо? Ті, хто дійсно важливі для цього ФСБшника. Це вбивці і шпигуни.
От вони для нього реально важливі. Не якісь там ваньки, які воюють в армії, яких можна утилізувати там десятками тисяч, а от типу такі, знаєте, які от працюють під прикриттям, які виконують якісь там важливі завдання і так далі. От Путін врешті-решт всі ці моменти він для себе виконав. Чи пішло це йому на якусь там користь, покращило його імідж? Назовні, я думаю, не сильно, всередині країни – да, це йому зіграло на руку. Але в цілому обмін більш вигідний, мабуть, все ж таки для Сполучених Штатів, там інших країн, які його проводили, тому що вони своїх людей змогли повернути. Трамп, до речі, сказав, що це дуже поганий обмін, а от коли він був президентом, обміни були зовсім інші, і все було не так. Правда, журналісти відразу проаналізували, які були обміни за його часів, і виявилося, що за кількох американців Трамп віддавав кілька сотень людей, які були в інших країнах затримані, і яких, в принципі, він готов був міняти. Тому тут з приводу ефективності чи доцільності обміну, ну, він, як завжди, трошки прикрасив, да, своє президентство. Ну, да, ну, да. І сонце світило яскравіше, і трава зеленіша. Та, і дерева були вищі, і трава зеленіша. Да. Це конкретно про Трамп. І він молодіший, так. Да. Але з точки зору от іншої хотів зайти до цього питання ще з одної. Ви підняли оцю історію з Німеччиною, що там не всі задоволені. І от з точки зору роз'єднання Європи, це ж одна з тактики стратегій і цілей російських, аби посіяти там якесь роз'єднання, ну, в суспільстві між країнами якось пошатнути. У них, в принципі, вся ця стратегія на всіх одразу випромінюється. В цьому контексті, чи досягає Путін успіху, тому що ці точкові ситуації, ну, відповідно, Шольц же ж прийняв складне для себе рішення не просто так, а тому що там згори постучали і сказали, що приймає таке складне рішення. І це роз'єднує. Плюс вся ця історія, вона підтримує шпигунську мережу, яка знаходиться в Європі. Плюс до цього ми бачимо дуже багато візитів з Європи в Китай, що теж дуже цікаво в розрізі спілкування між Європа і Сполучені Штати, які, в принципі, повинні триматися разом. Але ми бачимо, що ну там відбувся візит до Китаю, там відбувся візит, там Трамп починає погрожувати, і це йде в розріз з офіціальною позицією Сполучених Штатів, її глобальною тактикою, стратегією. Європа там будує якісь свої, я не знаю, там збори, аби думати, і що робити, якщо буде Трамп, а навіть якщо Трампа не буде, якщо буде Камала Харріс, тобто вони бояться. Це ж страх. І тому, чи можна сказати, що Путін досяг в цьому якусь свою мету? Ну, дивіться, я думаю, що ну, в нього була така мета, певною мірою, але вона спрацювала ну, далеко не так, як він ну, хотів. Я поясню, що я маю на увазі. В плані шпигунської мережі, так, це, мабуть, гарний сигнал взагалі для оцих кілерів і шпигунів Росії, що ми, типу, вас кидати не будемо. Питання просто в тому, що цю мережу все ж таки трошки проредили. За останні років 10, да, от 14-го року і висилки дипломатів, і от нещодавно буквально там в тій же Молдові історії, от які були, да, вони ж показують, що в принципі європейці вже припинили закривати очі на очевидні речі, що кожне російське посольство це в першу чергу філіал ГРУ, ну цього головного розвідувального управління, да, або там ФСБ, а вже потім власне дипломатична установа. Тому тут десь Путін, звичайно, собі трошки бонусів піднабрав, але наскільки це позначиться на ефективності цієї шпигунської мережі, ну поки складно сказати, я не думаю, що сильно. З точки зору якогось роз'єднання, ну, от якщо ми беремо чисто кейс Німеччини, Шольц трохи витримає критики, ну, вона буде. Але, дивіться, Сполучені Штати, тут треба віддати належне, вони напередодні Німеччині, ну, і, власне, Шольцу з політичної точки зору дали набагато більше. Вони, ну, мова йде про ракети, да, йде про посилення взагалі американського контингенту в Німеччині. Для Німеччини, це, я нагадаю, це надзвичайно принципове питання. Чому Німеччина займає навіть трошки іншу позицію порівняно з тією ж Францією і Британією, коли каже, що ми не дамо Україні Тауруси, щоб Україна била ними, там, наприклад, по території тимчасово окупованого Криму. У Німеччини, на відміну Франції і Британії, немає власної ядерної зброї. І збройні сили Німеччини на порядок поступаються французьким і, я думаю, британським. І тому в цьому плані Сполучені Штати все ж таки тут зробили дуже важливий крок. І Шольц може сказати, дивіться, я ж не просто так це зробив. Штати ж нам ідуть на зустріч, вони розширюють свою присутність, вони нам допомагають. І, власне, я ну, от, подякував їм таким чином. І взагалі ми думали про порятунок людей. Це найважливіше. Врятували і кількох російських опозиціонерів. Вони, до речі, якщо не помиляюсь, поїхали в клініку якраз в Німеччині. Зараз там проходить їхнє обстеження. Тому це також
також показова історія. Шольц може це використати в такому іміджево-пропагандистському плані, що дивіться, ми цих людей врятували, і ці люди тепер, значить, будуть тут боротися з путінським режимом. А от з приводу історії про певний страх від приходу Трампа і Камали Гарріс, насправді це дуже правильна історія, тут немає нічого такого. Єврокомісія дійсно створила таку групу, вони хочуть просто прорахувати можливі ризики. З Камалою Гарріс все простіше, хоча також вона залишається, так, я вживаю зараз слово безвідносно до її кольору шкіри, да? Темною конячкою. Просто такий вираз є, щоб потім ніхто не сказав. От вона в цьому плані не сильно зрозуміла для Європи, бо вона поки не озвучувала прям свої якісь думки. До речі, ми також не сильно знаємо, прям яка буде її політика щодо України. Ми знаємо загальні заяви, але конкретики поки немає. Тому нормально, що вони до цього готуються. А до Трампа треба готуватися більше. Тому що коли Трамп був президентом, я нагадаю, після завершення його президентства, рівень відносин між Сполученими Штатами і Європейському Союзі був на одному з найнижчих рівнів за останні років 30. Бо Трамп любить торгуватися з політики сили. Да? Є дві думки, одна неправильна, інша моя. Мита, я хочу кращі взаємовідносини економічні з Європейським Союзом, а європейці так не хочуть, вони хочуть рівних відносин. Байден, до речі, потім це багато років виправляв, і йому це вдалося. Тобто вони покращили відносини. Тому вони на всякий випадок думають, давайте підготуємося, щоб потім для нас не було несподіванкою. І, до речі, дуже добре, що вони думають в цьому контексті про Україну. Бо вони розуміють, що якщо буде Трамп, їм прийдеться нести більше навантаження на себе. І краще вони хай це зрозуміють зараз, відпрацюють певні плани, чим потім для них буде шок. І шок, до речі, буде для нас. Да, що виявиться, що якась підтримка десь там зменшиться, і ми не зможемо її покривати якийсь певний період часу. Абсолютно. Цей обмін, чи може він дати якийсь другий подих саме російській опозиції? Чи може вона якось суттєво змінитися, якось, я не знаю, акумулюватися? Ну, коротше, якийсь, знаєте, новий виток? Знаєте, ну, мені б, мабуть, цього хотілося, хоча я відразу скажу, я надзвичайно скептично ставлюся взагалі до такого поняття, як російська опозиція. Але все ж таки серед цих людей, яких поміняли, там точно є двоє людей, які, ну, дуже були радикальні в своїх заявах. І, ну, Карамурза, в першу чергу, людину кілька разів хотіли вбити, і він дійсно завжди був проти режиму, за Україну. Та й, в принципі, Ілля Яшин також, знаєте, людина практично ні за що отримала колосальний термін. І він завжди також був категорично проти війни, і вони, звичайно, ну, будуть мати певний голос. Але тут, от, розумієте, тут же міститься і проблема. Чому Путін, до речі, пішов, я думаю, на те, щоб віддати цих людей? Тому що, по-перше, їх, ну, дуже сильно маргіналізували, власне, в контексті російського порядку денного. Просто, знаєте, там на нівець звели. І, по-друге, Путін сподівається, що коли вони навіть будуть зараз на Заході, це призведе не стільки до об'єднання опозиції, скільки до ще більшого роздрая. Тому що, знаєте, російська опозиція, якщо подивитися особливо там на період після смерті Навального, вона мені нагадує білогвардійську опозицію, де було колись там 28 груп, які воювали між собою і більше воювали між... І, до речі, здавали ЧК і здавали там, тоді там, ну, НКВС, яке було створено, да, яке діяло за кордоном, здавала своїх же їм, ну, більшовикам, по суті, в 20-ті роки, щоб їх знищували за кордоном, тільки для того, щоб розчистити собі, знаєте, місце для того, щоб вважатися якоюсь там єдиною опозицією. Тут може бути, ну, така схожа історія, ну, тільки, звичайно, не в плані здачі, а в плані того, що, наприклад, там, прихильникам Навального не дуже сподобається, можливо, там, Карамурза чи Яшин, якщо вони особливо почнуть претендувати на роль якогось центру, який цих опозиціонерів буде, ну, об'єднувати. Але, ну, давайте вірити в краще. Це не те, що нам прям дуже сильно допоможе, але це буде не зайвим. Якщо все ж таки голос буде звучати якось сильніше, і вони дійсно, ну, зможуть, ну, принаймні доносити якусь іншу там позицію і хоча б створити якусь умовну, але альтернативу тому режиму, який є на сьогоднішній день в Російській Федерації. Росія, так, знаєте, поступово йде якраз таки до консервації, причому своїми собственними руками. От у Google заявили, що не причетні до проблем з YouTube, що виникли нещодавно. А взагалі-то у Росії готуються блокувати все, що пов'язано з Google. Про це повідомив депутат Держдуми. Скоро Google буде заблоковано, разом з ним Google Android, також буде заблоковано iOS. І це станеться не з нашої
ініціативи. Ну, з якої ініціативи там зрозуміло воно станеться. Я просто переживаю за Піскова, який казав, що у нього айфон, і що як він же ж тепер бідненький буде з ним ходити неробочим. Ну да, але взагалі-то вони там жаліються, що у них дуже багато санкцій, що от санкції – це перемовне питання, питання перемовин, де вони хочуть, щоб зняли, і все було як і до цього. Але самі ж блокують, ну, наприклад, таку серйозну велику мережу, як Google. Альтернативи там сказати, щоб є, ну, є якісь там Яндекс і все. Але це ж, умовно, ми до цього бачили консервацію таку продуктову, якщо можна так сказати. А зараз вже ми бачимо ще інформаційну оцю лакуну, яка, ну, вже, мабуть, остаточно закриється. І що ми в підсумку, чи вони отримують? Ну, дивіться, вони точно будуть консервуватися, і це дійсно всі оці брєдні про те, що там Google нам блокує, чи YouTube нам там, вони це самі роблять. Слухайте, там російський депутат, оцей ненормальний, Хіхштейн, чи як його там, він про це прямо написав, потім йому прилетіло, і він почав казати, ви мене не так зрозуміли, але він написав те, про що вони говорять. Тобто скорочення швидкості, вони роблять це для того, щоб просто, ну, росіяни, знаєте, то махнули рукою, ну що я буду то сидіти, чекати, доки воно ото буде крутитися і типу там завантажиться. Ну це ж початок 90-х років, коли, пам'ятаєте, ці модеми, які стрикотали там від телефонів, ще якісь речі. Тобто вони до цього ідуть. І оці розповіді про те, що ви відмініть санкції, насправді це дуже така позірна просто історія. Вони, навіть якщо ці санкції будуть відмінятися, вони будуть щось придумувати і казати, що це не ми закручуємо гайки, а це роблять оці прокляті там імперіалісти, які нам не дають нормально жити. Тому це відволікання уваги. А з приводу там цього Піскова, я ще згадаю ще одного кадра Медведєва, той, мабуть, взагалі піде в черговий якийсь запік, коли не буде його айфон працювати, бо він ці штуки дуже любить і без них жити не може. Ну, я думаю, що в Росії просто буде така приблизно ситуація, як в Північній Кореї, коли всі будуть жити за одними, ну, якимись там нормами, а от так звана еліта, вона буде мати свій такий, знаєте, інтернет, який буде, ну, доступний, там буде все працювати, але тільки на невеликій території і для обмеженої кількості людей. От така історія абсолютно, скажімо, можлива, тому що, ну, явно ж вони для себе можливість користуватися всіми цими західними гаджетами, ну, збережуть. Ну, врешті-решт, вони ж не на Волгах їздять і не на москвичах. Вони їздять на західних автомобілях, користуються всією цією технікою. І вони відмовлятися від неї не будуть. У них там розумні будинки, да, ну, на ті крадені гроші, які вони там роками викачували з Росії, ну, з росіян і російської економіки. Тому це буде просто така класична сепарація, де буде 1%, який буде жити як небожителі, і 99%, які будуть жити, не там що, Рютюб, ВКонтакті, однокласники, якісь там ще дикі мережі, які в них там функціонують і, в принципі, є достатньо популярними. Знаєте, а повідки про те, що це ви нам відмініть санкції, тоді в нас все буде нормально, ми повернемося до того, що було в 90-ті роки, цього ніколи вже не буде. Тому що оця російська влада прекрасно зрозуміла, як треба контролювати росіян. Їм треба забивати мізки, а робити це можна, коли в тебе немає альтернативних джерел інформації. От в чому проблема, що вони не зайдуть на сайт 24-го каналу і не подивляться наше з вами відео, але з російськими субтітрами, розумієте, щоб зрозуміти, про що йде мова. Але для цього треба їм не дати можливості кудись заходити. Тому росіяни, завершиться коли війна, навіть якщо колись, я відразу кажу, колись, почнуть потроху відміняти санкції, тому що це на десятиліття розтягнеться. Вони все одно будуть закручувати гайки, тому що вони вже обрали цей шлях, і доки там буде як мінімум Путін і його оточення при владі, ця історія буде тільки поглиблюватися і погіршуватися. Пане Ігоре, була цікава розмова. Спасибі, що відповідали на мої запитання, і дякую вам за цю аналітику. Бажаю гарного вечора. Дякую навзаєм. Дякую, дякую. Ігор Ретерович, політолог, долучався до нас. Друзі, дякую, що обираєте 24-й канал. Я нагадую, що можна підписатися на наші соціальні мережі, в тому числі і на YouTube-канал наш, про який вже згадав пан Ігор в нашому діалозі. Обов'язково це зробіть. Більш ніж 7 мільйонів підписників вже долучилися до нашої, так би мовити, інформаційної спільноти і отримують достовірну інформацію. Я нагадаю, що в студії працював Владислав Новіков. Поза кадром, як завжди, працює наша команда. Працюємо саме для вас і бажаємо вам тихої та спокійної ночі.